вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Голмен Колна. І приємно, що якраз крупного кадру Сергія Семена розпочалася у нас сьогоднішня трансляція. Нагадаю, гонка переслідування, де у нас великі очікування. Нагадаю, Сергій Семенов напередодні зумів посісти високе п'яте місце. І сьогодні у Сергія Семена непогані шанси, принаймні теоретичні, поборотися за медаль або ж знову ж таки за місце у квітковій церемонії. Для цього потрібно пробитися, залишитися у топ-6. Ми подивимося, як все буде розгортатися безпосередньо на трасі. Забігати наперед не потрібно. Голмен Колн дуже непередбачуване місце. Але при цьому, якщо подивитися на статистику, то у Сергія Семенова хороші взаємостосунки із Голмен Колном. Тут чимало нагород мав Сергій Семенов, зокрема, у попередньому сезоні. Також у Голмен Колні досяг високих результатів. Ну, а кілька років тому, коли виграв малий кришталевий глобус, якраз одна із головних гонок відбулася тут у Голмен Колні, коли він здобув бронзову нагороду і, відповідно, збільшив суттєво свої шанси на здобуття малого кришталевого глобуса. А сьогодні Сергій Семенов буде серед фаворитів цієї гонки разом з братами Біо. Йоганнес, нагадаю, виграв напередодні. А Тарія став шостим, але при цьому Тарія сказав, що це чи не найкращий старт з точки зору якості проходження і дистанції, і вогневих рубежів для Тарія і Біо, які, по суті, лише з чемпіонату світу і з третього триместру розпочав активні змагання цього сезону. Мартен Фуркат став другим. Нагадаю, Мартен Фуркат повернувся. Він поїхав до Франції. Зараз при надії знаходиться його дружина. Чекають на дитину. Але Мартен Фуркат вирішив повернутися до Голмен Колна, сказавши, що, по-перше, хоче поборотися за останній малий кришталевий глобус, який поки що не належить Мартену Фуркаду. Нагадаю, що у мас-старті там запекла боротьба, вестиметься між Сімоном Шепом і Мартеном Фуркадом. На даний момент між ними 22 очки, але цілком до снаги Мартену Фуркаду відіграти це відставання, особливо враховуючи, що Сімон Шемп останнім часом високими результатами не вирізняється. Повторюся, що Фуркад став другим у спринтерській гонці. Ну а третім фінішував Антон Шипулін, який на останніх сотнях метрів виграв таки в Домініка Ландертінгера. Ландертінгер продемонстрував дуже хорошу швидкість, нівелював одне штрафне коло і підсумку фінішував четвертим. Сергій Семенов щойно прошмикнув повз камеру. П'ятий стартовий номер в нього. Тарія Біо шостий, також у десятці найсильніших Ондржей Морець, Євгеній Гаранчев, Сімон Дестьо і Юліан Ебергард. Ебергард напередодні був не надто швидким, не настільки швидким, як ми звикли бачити цього австрійського біатлоніста, і він суттєво поступався за показником проходження дистанції своєму співчизнику Домініку Ландертінгеру. Ну, я нагадаю, що напередодні ще один українець пробився до залікової зони, йде 60-ки найсильніших, це Артем Прима, у нього 39-й результат. І сьогодні сподіваємося на те, що Артему вдасться повторити один з найкращих прогресів цього сезону, коли Артем Прима, приблизно на тих самих позиціях стартувавши, фінішував 9-й. Було це не так давно. Три інші українці, на жаль, не пробилися до 60-ки найсильніших. Це Дмитро Підручний, Володимир Симаков і Олександр Жирний. Сьогодні як болівальники стежитимуть за виступом наших спортсменів. А кого ще насамперед потрібно відзначити? Сімон Едер. Він має 12-й номер. Сімон Едер, який є визнаним фахівцем якраз із таких контактних гонок. Сімон Едер, який вирізняється хорошою стабільністю на вогневому рубежі. І на трійку австрійських біатлоністів я раджу звернути свою увагу. Ландертінгер, Ебергард. Ну і, відповідно, Сімон Едер. Яка ситуація зараз у загальному заліку? Мартен Фуркат завчасно, нагадаю, гарантував собі перемогу у боротьбі за великий кришталевий глобус. У боротьбі за малий кришталевий глобус також Мартен Фуркат, в принципі, не залишив ніяких шансів своїм суперникам. Нагадаю, Лаура Дельмар сьогодні виграла черговий малий кришталевий глобус цього сезону. І Мартен Фуркат де юре сьогодні оформить малий кришталевий глобус якраз у персюті, тому що перевага в нього значна і навіть теоретично ніхто із суперників не зуміє її подолати. Зараз Мартен Фуркат більш ніж 100 очок виграє у Антона Шипульна, 116 пунктів. Ну і само собою зрозуміло, що відіграти цю відстань за одну гонку
неможливо. Ну і за дві, якщо говорити не про теорію, а про практику, фактично неможливо. Йоганнес Бьо вирішив першим на трасу. Мартен Фуркат матиме другий стартовий номер сьогодні. Цікаво Бредбау вестиметься. І дуже важко зараз сказати, хто у цій боротьбі вийде переможцем. 14 секунд програватиме Мартен Фуркат на старт цієї гонки. Зараз у непоганій формі Йоганнес Бьо. Він протягом усього сезону варіює свою підготовку. Деякі етапи пропускають брати Бьо. Зокрема, в Обергофіна стартував Йоганнес Бьо. Пропустив також П'йончанг, вирішивши не їхати на далекий схід. Залишився в Європі, готувався вже до Конті-Алахті. І Йоганнес Бьо мав четвертий результат у спринті і сьомий результат в персіуті, відповідно, в Конті-Алахті. В Голман-Колоні вже було перше місце у Йоганнеса Бьо. Місць, яких бракувало у цьому сезоні Йоганнесу Бьо. У нього лише друга перемога. Ні, третя перемога. Якщо брати до уваги і індивідуальний мікс, який був у Естерсунді на початку сезону 2016-17 років. Ну що ж, вирішили у нас фаворити на трасу. Йоганнес Бьо на ваших екранах сьогодні без шапочки проводить цю гонку. Йоганнес Бьо, нагадаю, температура повітря плюс 5, плюс 6 градусів у Голман-Колоні. І достатньо сонячно. Тут далеко не завжди потрібно відштовхуватися від абсолютних, так би мовити, показників температури, тому що в різних широтах за різною вологістю повітря по-різному відчувається. І плюс 5 градусів, приміром, на Далекому Сході, і плюс 5 градусів у Голман-Колоні – це абсолютно різні речі. Залишається у нас лідером зараз Йоганнес Бьо. Мартен Фуркат, нагадаю, на старті програваємо 14 секунд. Ось перед вами, до речі, Сергій Семенов вискочив зараз на міст. На п'ятій позиції залишається Сергій Семенов. За його спиною, нагадаю, Тарій Бьо. Антон Шипулін, Домінік Ландертінгер, Сергій Семенов. У нас група переслідувачів залишається у стабільному складі і за стабільної послідовності. Ніяких, поки що, видозмін немає, відповідно, у протоколі цієї гонки. Ну, ось перша контрольна позначка, і вже по ній будемо дивитися на динаміку, відповідно. Йоганнес Бьо першим її перетинає. Йоганнес Бьо, який, я думаю, і до першого вогневого рубежу добіжить лідером. Один з найкращих з точки зору функціоналки Йоганнес Бьо, якщо дивитися на сезон в контексті середньостатистичної швидкості, то Йоганнес Бьо є одним із найпотужніших біатлоністів цього сезону. Може конкурувати з Мартеном Фуркатом і Юліаном Ебергардом. Ну, найкраще вважається Фуркат, Ебергард в середньому програє 0,5 секунди. У Бенедікта Доля третій показник, у Йоганнеса Бьо четвертий, у Андрія Серастергуєвса п'ятий, і у Еміла Хегле-Свенсена, відповідно, шостий показник за середньостатистичною швидкістю по сезону. Найкращий показник серед українців у Сергія Семенова 26-й результат, 4,2 секунди в середньому програє Сергій Семенов. І Дмитро Підручний має 28-й результат, 4 хвилини, 4 секунди і 3 десятих програє Дмитро Підручний. У жінок, до речі, Юлія Джима, яка, щоправда, випала з десятки найсильніших. У другому триместрі вона трималася на 9-й позиції. Зараз за середнім показником швидкості Юлія Джима йде вже на 13-й позиції і програє порядка 5 секунд, відповідно, від лідерського показника. А лідером у нас залишається Кайса Макарана, який, ще правда, у цьому сезоні так і не вдалося поборотися за жоден малий кришталевий глобус. Ну і, відповідно, у великому кришталевому глобусі також не було ніяких сумнівів у тому, що Лаура Дель Мар стане найсильнішим. А зараз 17 секунд програє Мартен Фуркат. Сергій Семенов у нас залишається п'ятим, але за його спиною вже вийшов Тарій Бьо. Тарій Бьо, який обганяє зараз українського біатлоніста. Відповідно, змінюються позиції Тарія Бьо і Сергія Семенова. І Тарій буде п'ятим, Сергій Семенов шостим. На підході вже до вогневого рубежу. Ось долає один з останніх віражів. І чутно, як норвезькі болівальники тепло вітають Йоганнеса Бьо на біатлонному стадіоні. У Йоганнеса Бьо у цьому сезоні хороші показники у стрільбі лежачи 90%. Найкращий результат тут серед лідерів Мартена Фуркада, у нього 92%. У Антона Шипуліна 90%.
Такий самий показник у Домініка Ландертінгера, у Сергія Семенова найнижчий серед лідерів – 86%. Найкраще, до речі, у Таріабіо, але в нього лише три етапи. В активі тут, як говорять соціологи, вибірка не настільки велика, як, приміром, інших біатлоністів, які пройшли усю турнірну стежину цього сезону. Зігфрід Мазе чекає зараз на стрільбу Йоганнеса Бьо. Зараз не втратив рівновагу Йоганнес Бьо. Пригадується, на попередньому етапі в Конті-Алахті схожа була ситуація, коли, якщо не зраджує мені пам'ять, Еміл Хегле-Свенсен ледь не впав перед килимком і потім розмістив світлину на своїй сторінці у соцмережі. Мартен Фуркат підписавши, що це картина сьогоднішньої гонки. Одні могли впасти, але впав я, і найкраще вийшла та гонка для Мартена Фуркада, де він став лише п'ятим. У Бьо промах, у Фуркада також промах. Сергій Семенов вже на вогневому рубежі. Один промах, на жаль, у Сергія Семенова. Видно було, що зробив ставку українець на якість роботи на вогневому рубежі. Хотів на нулю відпрацювати, навіть жертвуючи десь швидкострільністю, але не вдалося закрити усі п'ять мішеней. Знову ж таки, останній патрон нас підвів. У Бенедікта Доля 3 з 3, у Юліана Ебергарда і Симона Едера по одному промаху. Бенедікт Доль схибав вже, як бачимо, одного разу. Чекаємо зараз тут нашого Артема Приму, який йшов на 38-й позиції на попередній контрольній позначці. Лідером у нас стає Антон Шипуля. Ну ось вийшов Сергій Семенов зараз зі штрафного кола. І дивимося на поточний результат. 8-е місце у Сергія Семенова. Як бачимо, чимало спортсменів мали проблеми на вогневому рубежі. І таким чином Сергій Семенов багато місць не втратив. Він на підході був 6-м, поступивши Таріабіо. І вийшов з вогневого рубежу відповідно 8-м. Артем Прима. Прима стріляє точно, не звертає свою увагу там на одну незакриту мішень. Це помилка у титрі. Артем Прима має нуль після першого вогневого рубежу. Ну, принаймні, так нам показала Сівідата. Але з іншого боку, зараз оновлюється статистика і один промах вже значиться на протипризвище Артема Прими. Розберемося вже, відштовхуючись від того, чи піде він на штрафне коло чи ні. Там цілком можливо, що так на межі проходження був габарит. Система зреагувала, що мішень закрилася, але в підсумку після першого пострілу, схоже, система не спрацювала і мішень не закрилася. І, на жаль, констатуємо, що у Семенова і у Прими по одному, відповідно, штрафному колу. Антон Шипулін у нас зараз на першій позиції. Антон Шипулін, який випереджає Домініка Ландертінгера, який також відстрілявся на нуль. Щоправда, Ландертінгер стріляв на 6 секунд довше, ніж Антон Шипулін. І між ними зараз 8,5 секунд було після вогневого рубежу. Дивимося першу контрольну позначку. Відповідно, спостерігаємо за динамікою. На користь кого буде ця динаміка? Здається, на користь Антона Шипуліна, тому що навіть не видно поки що Домініка Ландертінгера. Ну, ось з'явився Ландертінгер, і поруч з ним вже перебуває Тарій Бьо і Йоганнес Бьо. Йоганнес Бьо повернув собі першу позицію. Мартен Фуркат вже тут, як тут. Мартен Фуркат, який встиг, нагадаю, працювати на штрафному колі. Так само, як і Йоганнес Бьо. І зараз у групі переслідування швидко вони з'їли Домініка Ландертінгера і Євгенія Гаранічева. І зараз Бьо, Ландертінгер, Гаранічев і Фуркат. Це найближча група переслідування. Далі Тарій Бьо. Далі Ондрежей Морець. Ну, ось і на дальньому плані з'явився Сергій Семенов, який на даний момент перебуває на 8-й позиції. У Артема Прими після вогневого рубежу 41-е місце. Втратив, на жаль,
дві позиції. 39-й він був на підході, зараз 41-й. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, чергова контрольна позначка вже на другому колі. Домінік Ландерфінгер, як бачимо, вирішив не йти в загальній групі, вирішив посмикати своїх суперників. На одному з підйомів атакує Домінік Ландерфінгер, утворив шпарину десь у 2-3 секунди над групою переслідувачів. Євгеній Гаранчев, нагадаю, Йоганнес Бьо і Мартен Фуркато йдуть у цій групі. У нас Сергій Семенов залишається на 8-й позиції. До речі, за спиною у Сергія Семенова Андрій Растаргуєвс, який досяг чи не найбільшого прогресу. На даний момент в нього була 23-я позиція на старті. 9-те місце вже посідає латвійський біатлоніст, якому не щастить здебільшого в боротьбі за медальні місця. І кілька разів Андрій Растаргуєвс був поблизу п'єдесталу пошани, але ніяк не вдавався піднятися відповідно на подіум. Антон Шипулін у нас першим приходить на вогневий рубіж. І я відзначаю, до речі, що за динамікою Антон Шипулін на другому колі додавав і збільшував свою перевагу над супротивниками. Зараз вже фактично 20 секунд виграє підопічний Ріко Гросса. Шипулін, він залишиться лідером. Про це вже можна зараз говорити. В незалежності від результату стрільби супротивників. Першим кибить Домінік Ландерфінгер. Серйозний вітер сьогодні на стадіоні. Але таке враження складається, що вітер має більш очікуваний характер і очікувану силу, з якою дме на стрільбищі. І тому набагато менше проблем. Тим часом Сергій Семенов прийшов на вогневий рубіж. Сергій Семенов, який залишався восьмим. На жаль, знову один промах Сергія Семенова. Зорієнтував на показник Сімона Едера, який вкотре вже, напевне, є одним із найшвидших в плані стрільби. І цього разу вдалося Сімону Едеру відпрацювати на нуль. А Сергія Семенова зараз чекаємо на штрафному колі. Подивимося на його результати. Сімон Едер, як і прогнозувалося, зараз увійшов вже до шістки найкращих. Взагалі тут щільність спортсменів із Австрії висока. П'яте місце в Едера, шоста позиція в Ебергарда. І відповідно Домінік Ландерфінгер зараз. Ну, Домінік Ландерфінгер випадає щільної десятки. У нього три промахи було на другому вогневому рубежі, і зараз якраз на штрафних колах Домінік Ландерфінгер. Сергій Семенов закінчив роботу на штрафному колі, втратив ще кілька позицій. 12-те місце зараз у Сергія Семенова. А перед ним Андрій Растаргуєвс на відстані лише 0,4 секунди. А чекаємо зараз Артема Примо, який, на жаль, втрачав на кожній контрольній позначці. Програвав по кілька секунд і по кілька місць. Артем Примо вже на вогневому рубежі. 44-м він був на підході. Точно стріляє Артем Прима. Довго готував роботу на вогневому рубежі. Артем Прима довго готувався до першого пострілу, але потім хороші інтервали були між пострілами у Артема Прими. І якщо дивитися на ці інтервали, то вони одні з найкращих серед біатлоністів на другому вогневому рубежі. Найкращий показник за швидкострільністю, як і передбачалося, належить Сімону Едеру. Тут фактично той самий є Олексія Волкова. Олексія Волкова вирізняється своїм вмінням, вдало проходити вогневі рубежі, але бракує, конче бракує швидкості Олексія Волкова, який і напередодні у спринтерській гонці з 2:00 міг претендувати на високе місце, але підсумком фінішував лише 30-м, тому що на трасі зникала уся перевага, якою володів, яку здобував безпосередньо на вогневому рубежі.
І зараз Олексій Волков, попри 2-0 і попри хороший показник швидкостріляності, зумів піднятися лише на 19 місце. У Сімона Едера вже 5-та позиція, нагадаю. А пара лідерів у нас з Росії – Антон Шипулін і Євгеній Гаранчев. Гаранчев везе на собі групу переслідувачів. Тут дуже солідна група – Йоганнес Бьо і Мартен Куркат. А Гаранчев останнім часом повернувся до основної команди. Нагадаю, він пропускав один із етапів Кубка світу. Не виступав він в Обергофі. Ну і вже в П'єрчангу були хороші результати у Євгенія Гранчева. 9-те місце було у спринті і 5-те місце у парсюті. Але приємно відзначити, що в Конті Лахті якраз у змішанні естафеті в боротьбі на останньому етапі наш Дмитро Підручний виграв бронзову нагороду якраз в протипорстві з Євгенієм Гаранчевим. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, як бачимо, Шипулін продовжує вигравати 25 секунд у переслідувачів. У Гаранчева, Фуркада і Бьо. Сергій Семенов втратив ще одну позицію. На 13-му місці був Сергій Семенов. Дав можливість себе обігнати Сімону Дестьо. Артем Прима на даний момент на 32-му місці. Нагадаю, на нуль був другий вогневий рубіж у Артема Прими. І завдяки цьому Артему вдалося відіграти одразу 12 позицій. І зараз знову ж таки повернувся до залікової зони. Другий з українців, що бере участь в сьогоднішніх перегонах. Але дивлюся, що на колі Артем Прима знову втрачає. 34-те вже місце. Тобто дві позиції втратив у порівнянні з вогневим рубежем. Антон Шипулін вже прийшов на третій вогневий рубіж. Зараз чекає на Антона Шипуліна стійка. Які взаємовідносини у Антона Шипуліна, яка статистика у цьому сезоні із стійкою. В принципі, вона достатньо пристойна і свідчить про те, що особливих проблем не мав Антон Шипулін у цьому сезоні. На роботі стоячи, але бачимо, що з промаху розпочав Антон Шипулін. Один промах залишився в пасиві у Антона Шипуліна. У Йоганнеса Бьо 88%, у Мартена Фуркада 87%, у Антона Шипуліна 86%. Ось такі показники лідерів у стрільбі стоячи загалом у цьому сезоні. У Євгенія Гаранчева два промахи. Йоганнес Бьо і Мартен Фуркад стріляє точно. А Бьо і Фуркад махають ручкою на прощання. Євгенію Гаранчеву, тікаючи на четверте коло. І зараз Гаранчев відклеється від цієї групи переслідувачів. Ну і Антон Шипулін втратив лідерську позицію. Як бачимо, Шипулін зараз лише на третьому місці. Там ледь не зіштовхнулися Гаранчев і Шипулін. Шипулін вибігав зі штрафного кола, а Гаранчев лише забігав на нього. У Сімона Едера один промах, так само, як і Юліана Ебергарда. Ондрже Морес і Фредерік Лінстер стріляють точно. І Сергій Семенов вже на вогневому рубежі. Семенова, на жаль, по одному промаху на кожному вогневому рубежі. Для того, щоб претендувати на квіткову церемонію, звичайно ж, потрібно вибивати нулі. Поки що цього не вдається. Антон Бабіков. До речі, до Антона Бабікова також потрібно приглядатися. Там завал утворився. Ой-ой-ой, яка неприємна зараз ситуація була. Зіштовхнулися спортсмени і подивимося. Там кріплення відлетіло гвинтівки. Дивимося повтор цієї ситуації. Влетів Юліана Ебергарда. Влетів 9-й стартовий номер. Зараз подивлюся у протокол. У нас Сімон Дестьо під 9-м стартовим номером. І Сімон Дестьо, відповідно, ну, зараз, я думаю, втратить чимало секунд. Тому що, по-перше, пішов на штрафні кола, а по-друге, отримав пошкодження. І там, схоже, виникли проблеми також з гвинтівкою. Кріплення гвинтівки відлетіло. Ще немає результату Сергія Семенова після штрафного кола. Ну, ось з'явився результат Сергія Семенова. 14-та позиція після третього вогневого рубежу. Хвилину і 19 секунд програє Сергій Семенов. Артем Прима
на третьому вогневому рубежі. Вдалося Артему відстрілятися на нуль. Артем Прима зараз має шанс знову ж таки покращити свою позицію. На жаль, на колі втрачав ще раз по кілька місць і від лідера поступався 10-15 секунд на кожній контрольній позиції Артем Прима. Був 39-м лише на підході до вогневого рубежу. Ще нагадаю, після останнього був 32-м. Ось у нас група лідерів, яка утворилася. Йоганнес Бьом, Мартен Фуркат і Антон Шипулін. Така трійка лідерів. І чесно зізнаюся, що навіть хотілося б, щоб залишилися вони у цій самій групі на останньому колі, задля того, щоб подивитися, кого краще зараз функціональна форма, і хто краще зуміє себе проявити безпосередньо на трасі. В контактній боротьбі відповідно за перше, друге і третє місце. Андрій Морець підходить зараз до контрольної позначки 8,4 кілометри. Зараз подивимося на його результат. Нагадаю, програвав 30,5 секунд Андрій Морець. Зараз Морець програє, ну, фактично те саме. У нас зараз 40 секунд реклами і повернемося на найсолодше, на десерт сьогоднішньої біатлонної трансляції. Так, на рекламу ми не йдемо. Залишаємося тоді зараз на трансляції, тому що вже до біатлону стадіону підходять спортсмени. 9,3 кілометри зараз контрольна позначка. Йоганнес Бьо у нас лідер. Антон Шипулін другий, Мартен Фурка третій. Ніяких змін у нас тут немає зараз. Сергія Семенова 14-та позиція, нагадаю, це найкраще з українців. А, на жаль, по одному неточному пострілу на кожному вогневому рубежі у Сергія Семенова. І, відповідно, після кожного вогневого рубежу Сергій Семенов по кілька позицій, на жаль, втрачав. Не можу сказати про поточний результат Артема Прими, тому що висить, на жаль, Сівідати. Ну і зрозуміло, що Артем Прима, який зараз йде у четвертому десятку, до уваги телережисерів цієї трансляції не потрапляє на даний момент. А вже підходять до вогневого рубежу. Особливо не смикали один одного на передостанньому колі. Біатлоністи йшли в одному темпі, намагаючись насамперед залишити сили для розбірок вже на останньому вогневому рубежі і на останньому колі цієї дистанції. Знову ж таки повторюся, що фактично ідентичні показники у стрільбі стоячи у трійки лідерів, у Йоганнеса Бьо, Мартена Фуркада і Антона Шипульна. І навряд чи кому-небудь зараз можна віддати перевагу. Досвід говорить за Мартена Фуркада. Він неодноразово в подібних ситуаціях виходив переможцем. Але все це попередня статистика. Звичайно ж, досвід є хорошим помічником в цій ситуації, але далеко не визначальним. Тож біатлонна дуель за участю трьох спортсменів і, швидше за все, це розбірка, власне, за золоту нагороду. По одному промаху у Фуркада і Бьо, це означає, що Антон Шипулін, схоже, виграє цю гонку. У нас буде боротьба, але буде боротьба за друге місце між Йоганнесом Бьо і, відповідно, Мартеном Фуркадом. І в цю боротьбу, до речі, може також вплинутися Андрій Морець. 30 секунд він програвав перед підходом до вогневого рубежу. Якщо вдасться зараз на нулі відпрацювати, приблизно в один час вийде, відповідно, із Мартеном Фуркадом і Йоганнесом Бьо. Морав за промах, тим часом Бьо і Фуркад вже вирвали із штрафного кола. 21 секунду вони програють Шипульну. Таку відстань не відіграти за останнє коло. І я думаю, що зараз сфокусується безпосередньо
на розбірках між собою Бьо і Фуркат. Сергій Семенов у нас з'явився на дальньому плані. Сергій Семенов, який вже прийшов на вогневий рубіж. І зараз чекаємо на результат його стрільби. На жаль, по одному промаху на кожному вогневому рубежі. Сьогодні у Сергія Семена з такими результатами не можна було навіть теоретично претендувати на високе місце. На місце навіть, схоже, у десятці найсильніших не вдасться поборотися Сергію Семену. Антон Шипулін наближається до чергової своєї перемоги. У Шипуліна їх було небагато цьогоріч. Перед початком сезону передбачалося, що якраз Антон Шипулін і Йоганнес Бьо можуть дати бій Мартену Фуркаду, але вже після першого триместру стало зрозуміло, що Мартен Фуркад швидше за все буде гегемоном і у цьому сезоні також. Не вистачало стабільності суперника Мартена Фуркада, ну і цим справністю користався француз, який перекривав найкращі досягнення в історії біатлону. Нагадаю, що він перекрив, здавалося, вічний рекорд Ул-Анара Бердална, здобувши 13 перемог в особистих гонках протягом одного сезону. І Мартен Фуркад хотів досягнути показника Магдалени Форсберг. Бердална 12 перемог було, у Фуркада відповідно 13 і 14 перемог у Магдалени Форсберг. Це найкращий показник серед спортсменів за один сезон. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, наближається розв'язка цієї гонки. Антон Шипулін, схоже, вже є недосяжним для супротивників, але в боротьбі за друге місце нічого ще не зрозуміло. Йоганнес Бьо, за якого вболіватиме уся Норвегія, зокрема і ті вболівальники, які присутні на трибунах, і французький вундеркінд, навряд чи можна сказати вундеркінд, вундермен, так буде правильніше. Мартен Фуркад. Подивимося, кому посміхнеться удача безпосередньо, відповідно, на останньому колі. А про українців кілька слів. У Артема Прими 3-0, нагадаю, на останніх трьох вогневих рубежах. І Артем Прима, до речі, досяг непоганого прогресу. 21-й результат, зараз оновилося нарешті CV-дата. 16-те місце у Сергія Семенова. Сергій Семенов бореться зараз з Домініком Віндішем і Емілом Хегла-Свенсеном. Ось тим часом у нас Мартен Фуркад тікає від Йоганнеса Бьо. Мартен Фуркад робить спробу у боротьбі за срібну нагороду і вдається йому утворити шпарину десь у 5-6 секунд, залишає за спиною Йоганнеса Бьо. І, схоже, це вирішальна боротьба, тому що вже на підході до біатлону стадіону зробив цей ривок Мартен Фуркад, і тут залишається мінімум дистанції, і навряд чи вдасться відповідно Йоганнесу Бьо наздогнати свого опонента. Антон Шипулін вже приїхав на біатлонний стадіон, зараз приїжджає повз стартовий стулок. Бачить його Мартен Фуркад, але відіграти ці 7-8 секунд переваги, якими володіє Антон Шипулін, буде не до снаги Мартену Фуркаду. Бувають дива, звичайно ж, у біатлоні. Але чомусь видається, що це не той випадок. Якби була більша дистанція, то цілком можливо. А так навряд чи, тут буквально два віражі залишається відпрацювати Антону Шипульну перед фінішною прямою. Ось Мартен Фуркад з'явився на дальньому плані. Там трохи далі Йоганнес Бьо, який, таке враження, вже закінчив боротися, розуміючи марність своїх надій. Передфінішний трамплінчик подолав Антон Шипулін. Останні 100 метрів дистанції чекають на російського біатлоніста, який стає переможцем цієї гонки, бере в руки російський стяг. Має сьогодні таку можливість, тому що 14 секунд вигравав Антон Шипулін у найближчого переслідувача, яким був Мартен Фуркад. Фуркад стає другим. Фуркад за рахунок фінішного ривка, за рахунок фінішного спурту зумів здобути срібну нагороду, привітав переможця цієї гонки. Ну і Йоганнес Бьо стає бронзовим призером. Я думаю, розчарований Йоганнес Бьо,
Тому що реальні шанси були боротися навіть за золото, але підсумку, як бачимо, обмежився лише бронзою. Тим не менше, як би там не було, в другий поспіль на п'єдесталі пошани Йоганнес Бьо. І відзначаємо, що у нас призерами цієї гонки стали ті ж три спортсмени, які напередодні увійшли до когорти призерів спринтерської гонки. Фредрік Лінстром досяг високого результату, зумів 4 нулі вибити в сьогоднішній гонці. І, здається, це єдиний біатлоніст, який має 4 нулі в своєму активі. З 15-го місця прибився на 4-те місце. Це боротьба на останніх метрах між Лукасом Гофером і Юліаном Ебергардом. Гофер виграє цю швидкісну боротьбу. Це швидкісний спринт на фініші. Гофер 5-й, Ебергард 6-й, Едер 7-й, Морес 8-й. Євгеній Гарянчий фінішує 9-м. Чекаємо зараз на обох українців. Нагадаю, Сергій Семенов шов на 16-й позиції, Артем Прима на 20-му вже місці. Зверніть увагу, що Артем Прима на останньому кілометрі додав. І Артем Прима зумів відіграти одну позицію, випередивши Антона Бабікова. І, до речі, велику послугу Артем Прима робить Дмитру Підручному, тому що Антон Бабіков один із суперників Дмитра Підручного за право кваліфікуватися до мастарту. Дмитро Підручний, на жаль, не зумів пробитися сьогодні до парсюту, але одразу скажу у якості анонса, що буквально через 2-3 хвилини у нас буде скайп-зв'язок із Голменхолом, і на цьому скайп-зв'язку буде якраз Дмитро Підручний. Сергій Семенов вже фінішував. Семенов фінішував 17-м, на останньому кілометрі програв Еміл Хеглесенсену. З'явиться зараз на фініші і Артем Прима. Нагадаю, у нього поточна 20-та позиція. Сьогодні заборчик з одиничок у Сергія Семенова. Стабільність – ознака класу, але трошки іншої стабільності хотілося б досягти Сергія Семенова на вогневому рубежі. З 4 промахами, звичайно, важко було конкурувати і боротися за місце у 10 найсильніших, ну а тим паче за місце у квіткової церемонії. 21-м, на жаль, фінішував Артем Прима. Пропустив повз себе норвеця Єсбека. Анев 22-й. І там Лоуел Бейлі буде із Бабіком визначати, хто 23-й, хто відповідно 24-й. Дочекаємося зараз до закінчення боротьби тут у заліковій зоні. А потім подивимося на результати, поміркуємо разом щодо перспектив українських спортсменів у мас-старті. Ну, Сергій Семенов точно, що там буде представлений. Щодо Дмитра Підручного є питання, тому що, нагадаю, Дмитро Підручний був 24-м перед початком цієї гонки, але там кілька спортсменів були поблизу і мали теоретичний шанс перегнати. Але тут є такий момент, Максим Цвітков, росіян, який знаходився вище у тоталі, він не брав участі у спринтерській гонці, зрозуміло, що не біг сьогодні. І питання у тому, наскільки спроможним буде виступити завтра Максим Цвітков. І цілком можливо, що якраз від цього питання і залежатиме доля подальша Дмитра Підручного, чи зуміє він взяти участь відповідно в останній гонці цього сезону, яка вже відбудеться завтра. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну, як я і анонсував, у нас скайп-включення із Дмитром Підручним із Голменколна. Доброго дня, Дмитре. Доброго дня. Скажи, будь ласка, Діма, ти вчора брав участь у спринтерській гонці, не надто вдало вона закінчилася для тебе. Які сам для себе знайшов пояснення цього невдалого виступу? Ну, пояснення важко, чесно сказати, такому поганому виступу дати якісь пояснення. Ну, перш за все, почало вилазити старі болячки, це там і коліно почало вчора сильно боліти, і спина з другого кола просто перестала працювати. Я не міг працювати в тому режимі, якому привик, і змагатися, який завжди використовую для гонок. Тому вчора, ну, перш за все, це травми, старі травми, які під час втоми починають про це давати знати під час вже такого навантаження. Сезон був важкий, і зараз це все вилазить, і важко зараз. А вони почали вилазити вже тут у Голменколні, чи ще на попередніх етапах вже проявляли себе? Ні, на попередніх травми ще не вилазило, а тут от
приїхали ми в Home and Calling, буквально там перше, друге тренування, бо і почало там коліно боліти, потім і спина вже дискомфорт такий почав відчувати. І взагалі свіжості вже такої немає, як в тій самій навіть Кореї, там вже важко. В контівахті теж важко було, але там на дистанції естафета я там на останню гонку вже зібрався, був якось силами і потерпів в естафеті, а тут вже, чесно. Для мене це перший такий сезон, що я повністю проводжу сезон і на всіх етапах виступаю, і при тому, що на чемпіонаті світу всі старти провів, всі 6 стартів. І для мене поки що ще важко стільки стартів за сезон на такому рівні. Таке враження, що організм вже насамперед проситься на перепочинок. Скажи, будь ласка, напередодні облетіло відео в соцмережі з твоїм падінням. Що там сталося, яка причина і які наслідки, чи нічого там серйозно не ушкодив? Ні, наслідки ніякі, я просто приляг так на плече. Забив чуть-чуть плече, але таких, щоб там катастрофічних наслідків якихось після цього падіння не було. І що призвело до цього падіння, чесно кажучи, мені самому важко відповісти. Траса така там була не в, м'яко кажучи, не в ідеальному стані. Я вже спина чуть побалював, я вже так на рубіж заходив, так чуть втомлений, вже розслабився, думав, налаштовувався на стрільбу і навіть підвозі вже не дивився, дивився на рубіж, пробував сконцентруватися і, знімаючи палки, просто мені лижі перехрестилися, я вже лежу і навіть не зрозумів, як це так швидко сталося. Я підірвався зразу, на найближчий рубіж став і почав стріляти. Зрозуміло. Дмитро, скажи, будь ласка, ось закінчилася у нас гонка переслідування. В тебе був свій інтерес, тому що був 24-м ти у тоталі. Чи слідкував за суперниками і вже чи порахував сам для себе, чи виступатимеш завтра? Порахував, звичайно, слідкував за тими, хто там задні мене був, розтаргував, і між нами було 2 очка. Зрозуміло, що він там відірвався сьогодні навіть від мене. А між Бабіком і мною було 11 пунктів, і бо він фінішнув 31-30, тому то був би, я б 100% попадав би в мастарт. А зараз я так прикинув, що я займаю 26-ту позицію. Побачимо, можливо, завтра хтось відмовиться від старту і побачимо, як буде стартувати. Ну, дійсно, насправді так і є. Ти 26-й у тоталі, але при цьому також приємна новина, можна сказати. Пригадуємо про Максима Цветкова, який йде зараз на 16-й позиції, принаймні перед цією гонкою, але він не біг ні спринт, ні персют. Чи, можливо, ти маєш якусь інформацію щодо його стану і чи планує він бігти, відповідно, мастарт? Я не можу сказати 100% планує чи ні, але він є тут і я його бачив сьогодні на тренуваннях. Я думаю, що він буде стартувати. Так тренувався, нічого, ходить, все на тренуваннях був і так. Думаю, що він буде, можливо, там хтось інший відмовиться. Якщо не відмовляться, то значить не судилося. В будь-якому випадку разом з тобою будемо сподіватися до останнього, що побачимо тебе завтра у мастарті. Тепер давай потрохи будемо підбивати підсумки сезону. Як ти сам для себе оціниш за 5-бальною системою? Яку оцінку сам собі би поставив за цей сезон? За 5-бальною? 4 з мінусом, напевно, би поставив. Можливо, 3 з плюсом, 4 з мінусом. Що вийшло, що не вийшло з того, що планував? Сказати, що сезон повністю там поганий, я так сказати не можу. В мене є позитивні зрушення, це навіть скорострільність в мене збільшилась, точність попадань збільшилась, швидкості додав також швидкості проходження на трасі, на лижній. Хотілося б більшої, звичайно, стабільності в тій самій стрільбі і в бігу. Оце над чим я буду в цей підготовчий період, який буде, буду старатися більше працювати іменно стабільній стрільбі, щоб не було там як в поклюці, що 3 промахи на спринті і такі промахи неконтрольовані були. Звичайно, витривалість, додавати швидкості, щоб сезон більш рівно проходити, щоб можна було
щоб не було таких гонок, як вчорашній спринт, я вже кінець сезону, а я не можу терпіти. Це над цим я буду працювати. Ну і сезон, що стосується ще сезону цього, позитиви є в нас в естафеті. Ми стали, вважайте, ні одної естафети ми не вилетіли шістерки. І це, я вважаю, це дуже великий плюс для нашої команди, і особисто для мене. Минулого року в мене естафети взагалі не вийшлося. Я стільки штрафних кругів минулого сезону наробив для нашої команди. А цього сезону я постійно бігав останні етапи і рахую, що досить непогано з цим справлявся. І це теж один з плюсів. Ну, решта так, вроді більше нічого. Ну, більшість 100% ти непогано впорався, коли на останньому етапі переграв Євгенія Гаранчева і привіз нашій команді бронзову нагороду, за що, я думаю, вся біатлонна спільнота України тобі дякує. А скажи, будь ласка, Дмитро, відносно питання, яке зараз чимало обговорюється, ось говорять, що в провідних команд проходять габарити. У чому причина, особисто ти, як фахівець, я думаю, ти також спілкуєшся із тренерами, а в української команди далеко не завжди приходять габарити. Чи дійсно є якісь там технічні нюанси, або ж якість куль, чи щось інше? Ну, це я точно сказати я не можу, чи це так, чи не так, але є така теорія, що сам патрон, який нам зараз будуть пропонувати на цей сезон, про який говорив Володимир Михайлович, в нього сила пострілу більша. Ми з нього колись спробували стріляти, він більш такий, більш сильніший, в нього сильніша віддача, ну і само зрозуміло, що і пуля летить швидше, ну і можливість того, що пройде габарит, я думаю, звичайно, зростає. Ну, що сказати про це, звичайно, що інвентар на гвинтівки треба оновлювати. У нас особисто в мене вже в моїй гвинтівці більше 5 років. І, звичайно, з кожним роком з'являються проблеми. І це також я рахую в кожного з наших членів команди так само. І це в мене одна з наймолодших гвинтівок. В кожного є якісь проблеми, треба його оновлювати, а це досить нелегко. Так само з кожним роком нам стає важче підібрати патрон для цих гвинтівок, тому що гвинтівки зношуються і зразу вже кучність пострілів збільшується. Тобто кучність стає менше, не така велика, як би хотілося, і звичайно, це також мінус. Ну, будемо над цим працювати, є якийсь там от новий спонсор, оце з'являється з патроном, можливо, покращиться і габарити будуть, як казав Володимир Михайлович, проходити. Ну, я думаю, що це проблема не тільки в патронах, а й от іменно ще й в інвентарі, які треба поновлювати. Ну, будемо сподіватися, що все буде гаразд. Принаймні, президент федерації обіцяв, що це питання вирішується, і, наскільки я знаю, воно вже вирішене. А наостанок ось прочитав думку Мартина Фуркада, що йому не хочеться, щоб закінчився сезон, і він з задоволенням ще кілька етапів Кубка світу пробіг. Якби перед тобою стояв такий вибір повертатися до України в коло родини, чи прибігти ще кілька етапів, який би ти вибір зробив? Чесно, хочеться ще стартувати, є таке бажання, але коли виходиш на старт і пробігаєш там кілометр-два, і так вчора розумієш, що починає там боліти, вже там, і стає важко, нема тої сили, якої би хотілося. Не знаю, можливо, після якогось відпочинку ще би стартував, а так зараз знов ще один там тиждень, другий, третій, я не знаю, я б, напевно, зараз не зміг, тому що, принаймні, не зміг би на тому рівні, на якому проводив сезон. У біатлоністів не тривалий перепочинок, вже запланував щось собі на цей місяць перепочинку? Ну, є деякі плани, хочу, зараз у нас ще в тисоці є сніг, хочу приїхати додому, там день-два побути вдома, і якщо все добре буде з сім'єю, можливо, поїдемо в Тисовець на цей остатки залишки цього снігу і покататися там ще. Можливо, потім ще в Буковель там на декілька днів. Ну, а потім будемо дивитися по ситуації, як цей місяць далі проводити, там, можливо, десь віддихнути
так в теплих краях або з дому. Не знаю, ну, це натяк для наших. Ще конкретно нічого такого не вирішив. Це те, що тільки про закатку є такі думки, що з'їздитися. Ну, я, наскільки я знаю, зараз Олена Пирушна, якраз в Карпатах, і це натяк для вболівальників. Якщо хочете побачити, поспілкуватися з дуже комунікабельним спортсменом нашої команди Дмитром Підручним, їдьте в Карпати, і ви там його неодмінно вже цілком можливо найближчим часом побачите. Дякую, Дмитре, за включення і бажаємо тобі успіху вже завтра. Ми сподіваємося, що побачимо таке в мас-старті. А нагадаю, що в нас на скайп-зв'язку був Дмитро Підручний, один з найкращих біатлонистів української команди, який сьогодні не брав участі, але сподіваємося, що він таки зуміє пробитися до завтрашнього мастарту. Поки що він значиться як перший запасний, але цілком ймовірні якісь ротації. Ну і не будемо забувати, що Максима Цвіткова були проблеми зі здоров'ям, він пропускав передні дві гонки, він вийшов з тоталі перебуває, ніж Дмитро Підручний. І в цьому можуть бути також варіанти і в цьому може бути шанс для українського біатлоніста. А на цьому змушені закінчувати трансляцію, якої без того затягнули, але я думаю, що включення із Дмитром Підручним стоїло цього. А дякую вам за увагу. Нагадаю, завтра у нас закінчується загалом сезон, закінчується двома мастартами. Тоді почуємося. Для вас працював Андрій Стелярчук. На все добре. До побачення.